165 літрів нелегального спирту та більше ніж 1500 літрів готових напоїв з градусом. Саме стільки знайшли напередодні черкаські фіскали у підпільному цеху. Той майже півроку працював у складському приміщенні, замаскованому під виробництво лісоматеріалів. Нелегальний алкоголь, привезений аж із Росії, там розливали у пластикову тару і реалізовували через дрібні торговельні мережі міста. Всі напої з градусом, а також обладнання для його виготовлення, податкова міліція конфіскувала. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування здійснює слідче управління фінансових розслідувань Державної фіскальної служби в Черкаській області. Наразі відібрані зразки вилученої продукції для проведення експертизи. Вже на даний час співробітниками податкової міліції припинено діяльність місця продажу фальсифікованих горілчаних напоїв на території оптово-роздрібної торгівельної бази.